Почесний список авторів збірки поповнили старшокласники, студенти, молоді викладачі і науковці. Для багатьох із них вона стала першим кроком у велику літературу. Передували укладанню збірки два творчих етапи. До цієї книги ми йшли ніби двома етапами. По-перше, ми оголосили такий молодіжний літературний конкурс, присвячений 200-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І на наш подив, на наше задоволення, несподівано до нас звернулося із своїми творами понад 120 юнаків і дівчат. І сотні і сотні творів ми переглянули наше конкурси з журі. І ось вийшли і переможці цього конкурсу. Заступник директора обласного літературного музею Людмила Данилюк виграла грант на проведення творчого конкурсу літературного. І ми провели тут 4 семінари, а потім за результатами цих семінарів ми відібрали твори для цієї ж збірки. Отже, наслідок отакої роботи і вийшла ця збірка, де зібрані кращі твори. Не всі тут представлені, не всі твори, не всі автори, але кращі твори ми сюди підібрали. Збірка написана на високому художньому рівні і відкриває нове покоління літератури. Автори не обмежувалися певною тематикою. Об'єднували митців прагнення до самопізнання і навколишнього світу. Багато прозових творів увійшли до книги під назвою «Душа». Творчість ми приймаємо будь-яку. Просто ми рівняємося на високий дух Шевченка, на його високу творчість. А тематика тут вже ми не задавали, навпаки, ми були раді тому, що ця тематика виявилася різноманітною. Але я хочу сказати, що головне, що відзначає твори наших молодих письменників, це заглиблення у людську душу, людські почування. Переможець першої хмельницької битви поетів Катерина Волошина написанням віршів займається давно. Дебютувала письменниця з наївними дитячими творами, але з чітким прагненням до літературного самовираження. Сьогодні Катерина пише на будь-яку тематику. До завдань завтрашнього дня поетеса увійшла з історичною, пейзажною та філософською лірикою. Поезія, яка читалася у складі літературного студентського театру «Глорія» Хмельницького національного університету на Чернечій горі в Каневі з нагоди ювілеїв Тараса Шевченка. Ця поезія здобула вже низку нагород за кращу авторську поезію, читалася на і хмельницьких літературних читаннях, і взагалі в Національному університеті з театром, і на Чернечій горі, от також до 300-річчя Полтавської битви поезії, тобто розпочато такою історично-літературною тематикою, і далі пейзажна поезія і філософська. Тобто інтимної лірики тут не представлено, але будемо сподіватися, що мені ще випаде така нагода. У найближчий час книгу представлять у Нетішині і в Кам'янець-Подільському.